Друзі, всім привіт! З вами я, Артем. Сьогодні у нас на обзорі прудовий насос, помпа фірма Xilong, Китай, виробник, модель XL136. Все більше і більше людей купляють ці насоси, тому що багатьох із вас влаштовує і якість, але саме основна ціна. Моделька XL136 має потужність 105 Вт, перекачка по воді без навантаження 5000 літрів за годину і максимальна висота підйому води – це 5 метрів. Зразу кажу, коли ви підбираєте насос, не забувайте, будь ласка, що 5 метрів – це максимальна точка підйому. На висоті 5 метрів води буде, грубо кажучи, 0. Тому завжди раджу показники по висоті ділити на 2, щоб воно було плюс-мінус схоже на правду. Для цього ж є завжди графіки, на якій висоті що як працює. Тому не думайте, що цей насос у вас буде там до неба піднімати воду. Так, довжина проводу 3 метри, плюс-мінус це а-ля типа недолік, але дорогого насосу, в принципі, це нормально. Насос має такий корпус, префільтр, фіксатор для поверхні якоїсь, по габаритах 18 на 11 і на 15. Тобто доволі таки немалий. Сам по собі насос раджу періодично знімати префільтр. Префільтр, до речі, потрібен для того, щоб всередину насоса не попали доволі великі частинки там, камінців, там, дерева, щоб не застрягло в роторі і не згорів насос наш. Так, відкриваємо, бачимо, що у нас є можливість під'єднання штуцерів через ущільнювачі резинки. Таким чином цей насос можна використовувати і зовні водойми. Якщо ви його ставите зовні водойми, таким чином його потрібно чи поставити нижче рівня води, чи ставити обратний клапан, щоб тут в системі постійно була вода. Але стандартний формат використання – це воду поставили і він працює. Ці насоси можуть робити 24/7. Вони мало споживають електрики, але це не самий високотехнологічний насос, який дуже мало споживає електрики. Одне, но не забувайте, періодично знімаємо отак от і чимось. Так. Знімаємо і достаємо ротор. Ротор – це елемент, який качає воду. Ротор тут доволі серйозний такий. Не забувайте його періодично промивати. Помилка людей. Люди набирають воду зі скважини. В скважині дуже багато кальцію. Ротор, чи там все всередині, забивається, заростає. Ротор не охолоджує наш двигун і він згорить. Тому періодично залазимо сюди і це проводимо ревізію. Керамічний стержень, все так, поставили на місце, закрили. Тут є пазики, все закрили і зафіксували. Все. Отакий доволі недорогий насос. Так, далі штуцери, які йдуть. Тут два штуцери, якщо в стандартному форматі використання. Не меншого діаметру, а більшого діаметру. Чим більше діаметр, тим більше води ви отримуєте на виході. Давайте подивимося, який же вам шланг потрібно купляти. Так, шланг. Той, що поменше 22, це внутрішній діаметр шлангу, який вам потрібно взяти. І другий діаметр це 25. Тому раджу зразу брати на більше, щоб більше води було на виході. Недоліки насосу. Доволі не дуже довгий провод. Раз, немає регулятора потоку, але в великих потужних насосах регулятор потоку не завжди потрібен. Переваги. Недорогий, реально нормально працює, немає якихось масових там,
звернень по якості від людей, все нормально. Ну і який такий а-ля недолік, коли у вас дуже прозора вода, мені не дуже подобається, що корпус у нього червоний, але через два тижні, коли він постоїть в водоймі, він все одно зеленіє і його цього корпусу видно не буде. Дякую за увагу, підписуємось на канал, посилання на цю модельку залишу знизу під відео і до зустрічі.